Знову дефіцитний. Таким уже встигли охрестити бюджет Львівської МТГ на 2023 рік. Хоч доходи, а це 13,6 мільярдів гривень, будуть на 600 мільйонів більшими, ніж у 2022-му, втім видатки таки перевищуватимуть цю суму на 62 мільйони гривень. Одне з пояснень – 2 мільярда гривень нових видатків, пов'язаних з війною. Водночас у бюджеті заклали на 575 мільйонів гривень більший показник за реверсною дотацією. Один із головних пріоритетів бюджету – підтримка ЗСУ. На програму національного спротиву передбачено 500 мільйонів гривень. Також важливими напрямками залишаються освіта – 4,8 мільярди, ЖКГ – понад мільярд. На культурну галузь Львів витратить 450 мільйонів, а от на медицину – 328. І понад півмільярда гривень отримують перевізники як компенсацію за пільговий проїзд. Не оминули зміни й саму мерію. Через скорочення видатків довелося скоротити й штат, а саме 200 працівників. Трішки відкоригували й премії. Встановити обмеження розміру перейменування з основної діяльності, а також до державних та професійних свят та всіх інших видів премій для Львівського міського голови, керуючого справами виконкому, всіх заступників міського голови, радників міського голови до 200% посадового окладу. А всіх інших працівників Львівської міської ради у розмірі не більше 300% посадового окладу. Та от найбільш суперечливим стало питання кредиту, а саме позики у 25 мільйонів євро або ж 1 мільярда гривень. Ці кошти будуть запозичені від ЄБРР до бюджету Львівської МТГ у 2022 році для підтримки ліквідності 5 комунальних підприємств. Проте бюджетна комісія назвала кредит абсолютно безглуздим і проголосувала проти. Цей кредит, пакет солідарності, ми можемо витратити тільки на проїдання. А саме є 5 комунальних підприємств, на підтримку яких ми можемо потратити цей кредит. Підтримка – це виплата зарплати. А ще я вам хочу нагадати, що ці комунальні підприємства чомусь вважають, що в них є свої гроші і ті, що їм дає міська рада з бюджету. І свої гроші вони витрачають так, як вони вважають за потрібним, на якісь дивні тендери, які ми потім з вами проговорюємо, і не маємо впливу на це. А умовно наші бюджетні гроші, вони оплачують заробітні плати. За словами Наталії Шелестак, потреб у цьому кредиті наразі немає, адже місто ще не підрахувало бюджетні залишки 2022 року. І наскільки нам необхідний цей кредит, буде зрозуміло тільки на наступні періоди. І ми в наступних періодах, в 2023 році, якщо це буде необхідно, можемо його взяти. Дякую. Водночас депутати інших фракцій звернулися до міського голови, аби посприяти налагодженню комунікації з громадою, яка зовсім не бачить, куди виділені кошти витрачаються. Ми беремо кредити, а дорога біля їхньої хати, як і була розкопана, так і залишається розкопаною. А чому вулиця Шевченка робиться, а от біля нас не робиться нічого? А чому в нас розрили дорогу, лишили яму і не зробили нам каналізування? Далі до нас не може приїхати ні швидка, ні пожежна, тому що роботи зупинили і застрягли. Обома руками за мільярдний кредит міський голова Львова. Андрій Садовий зазначив, що програма Європейського банку стосується підтримки комунальних підприємств. Натомість міські кошти можна буде зарезервувати, а старі прогалини – закрити. Ну, я буду битися як лев, щоб ми закінчили ці роботи, які розпочали, тому що це безгосподарність. Врешті-решт, можливість взяти черговий кредит депутати не прогавили, тож більшість проголосувала «за». Аліна Домбковська, «Правда тут», Львів.